цікаво виходить. Тобто, якщо не буде західної підтримки, або військові не отримують своїх виплат, або пенсіонери не отримують своїх пенсій. За словами Зеленського, тобто може виникнути криза, яка негативно позначиться на ході війни. Ну, що я тут можу сказати? Перше, було дуже багато популістичних заяв. Буде якась неймовірна індексація пенсій. Всі, і Зеленський в тому числі про це казав, Шмигаль, всі, Жолнович. Потім якось все, знаєте, таке, я це називаю популістичне. Це популістичні такі були заяви, щоб люди якось, знаєте, реагували на це, щоб ось, о, круто, там, держава щось робить, так, для простих українців. Потім почали якось, знаєте, все це так, почало все з'їжджати, ай, там нема грошей, там ще щось. І ось ми зараз бачимо таку, знаєте, шокуючу заяву, що або військові не отримують, або пенсіонери не отримують. Військові не можуть не отримати, розумієте, тому що вони просто не будуть воювати. Ну, за все треба платити. Там просто ад. Там просто ад, там де знаходяться військові. Хтось там каже, що ось такі великі зарплати. Підіть, побачте, як там. І тоді будете казати, які в них зарплати. Я більше вам скажу, їм ще мало платять за це все. За це просто треба платити всі гроші світу. Тому військовим не зможуть не платити. Розумієте? Ну, це я не уявляю, як це можна, щоб зараз просто перестати платити військовим. Це один момент. Другий. Пенсіонери. Тут, скоріше за все, якщо зменшиться допомога, а скоріше за все вона зменшиться, бо, знаєте, все до цього йде, скоріше за все буде врізатися соціалка. Тобто і тут будуть страждати і пенсіонери, тут будуть страждати і взагалі люди, які отримують соціальну допомогу. Взагалі, ось повністю вся соціалка, скоріше за все, буде різатись. Зеленський каже, що без підтримки буде тяжко і так далі, так далі. Це все зрозуміло. Але є ще одне запитання. А куди пішла вся ця підтримка? Неймовірна підтримка. Там була дуже, дуже велика підтримка була. Грошова в тому числі. Куди все це пішло?